Вже з п'ятниці, 25 жовтня, у квартирах сумчан почнуть вмикати опалення. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Адже температура повітря на вулиці знизиться вже найближчим часом. Була ще до проведена нарада з управителями і з головами ОСББ щодо завтрашнього пуску тепла, щоб були всі готові, щоб на вихідні дні були виділені люди відповідні, слюсари, і був доступ до підвальних приміщень. До слова, опалювальний сезон у Сумах мав розпочатися 15 жовтня, проте його старт відклали через погодні умови та прохання сумчан. А ось опалення в дитсадочках, школах та медичних закладах міста почали вмикати 7 жовтня.